Такі гучні перемоги були просто неможливі без сучасних систем ППО, танків, БМП, дронів. Наші воїни успішно застосовують проти окупантів німецькі леопарди та британські челенджери. Просмажують позиції ворога з американських хаймарсів та гаубиць. Михайло Манелюк з'ясував, яка західна зброя на війні в Україні пройшла бойове хрещення і чи довела вона свою спроможність. По готовності один снаряд в вогонь. Постріл! Постріл! Ще вона в вогонь. Постріл! Вона нам дуже підходить. І калібр, і її маневреність, і швидкість розгортання. За майже два роки війни західні партнери посилили українську армію багатьма видами сучасної зброї. Цією зброєю наші воїни тепер знищують живу силу окупантів. Техніку ворога захищають небо над Україною від ворожих ракет і дронів. Саме в Україні деякі види озброєння пройшли бойове хрещення. Раніше їх випробовували лише на навчальних полігонах. Війна в Україні – це війна максимальної напруги, максимальної інтенсивності, яку собі можна уявити. Жодні інші бойові дії, навіть якщо воно тестувалося десь в Афганістані під час війни, там, 80-х роках, це все не рахується. Восени 2022 року Росія завдала масованих ударів по критичній інфраструктурі України. Тоді, зокрема, постраждали і цивільні об'єкти. Після наполегливих звернень президента до західних лідерів з проханням захистити небо над Україною, нам поступово стали допомагати. Приміром, Німеччина передала перший ЗРК «Арісті», який раніше жодного разу не використовувався в умовах війни і саме в Україні показав свою ефективність. Одна ракета, одна ціль. Чудовий радар, саме радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу, яка бачить надзвичайно маленькі цілі і надає інформацію вона на зенітно-ракетні системи інших своїх і інших комплексів, мається на увазі і NASAMS, і Patriot, і навіть радянські системи можуть брати інформацію з цього радару. До речі, про NASAMS. Перші два такі ЗРК надала Америка і саме в Україні. Вони показали, на що спроможні. Це звичайний радар, але він удосконалений. В ньому знаходяться комп'ютери. До 120 кілометрів бачили цілі. Натискається на сіп. Просто елементарно або пальцем екран сенсорний, або курсором миші. Офіцер нажимає цю кнопочку, і все, що буде в цьому секторі, все буде знищуватися автоматично. Не менш вразили навіть самих виробників спроможності ЗРК «Петріот», який минулого травня вперше збив російську надзвукову ракету «Кинжал». «Петріот», коли нам передавали, я знаю, що американці от в такій позі сиділи, що тільки спрацювало, бо в теорії він міг збивати балістичні ракети, але по факту ніхто ніколи не випробовував «Петріот» в бойових умовах. 1700 пускових установок «Петріоту» є в світі, але ніколи ніхто не перевіряв саме у таких активних бойових діях. У русні немає шансів пробити лоб башні. Збоку хай попробують зайти. Збоку неможливо зайти до цього танка теж. Лазерний приціл, який відбуває на 2000 бронебійним снарядом спокійно. Сучасні танки – ще одна потужна допомога від партнерів. Торік ми отримали перший британський «Challenger 2», про який військові відгукуються виключно схвально. Ти обираєш собі на екрані ціль 1, 2, 3, 4, 5. І в автоматичному режимі гармата сама підлаштовується і влучає. Справжнє бойове хрещення в Україні пройшов і німецький «Леопард» та показав свої переваги. Точну гармату, комп'ютеризовану систему управління вогнем, маневреність. Точність фантастична просто. Десь на 5-6 кілометрів я можу потрапити в коло 1 метр. Можете собі уявити. Жодна сучасна машина собі такого дозволити не може. Leopard 2000 or so in Europe. Леопард 2 – гарний приклад. Експерти та практики казали, який він добрий танк. Якщо подивитися на час, який він донедавна провів у бою, то це дуже обмежений час. Він був у Косово, у Сирії, але жодна з цих війн не була такою інтенсивною, як в Україні.
Інший танк «Абрамс» прибув в Україну зі США восени і поки що у боях себе не проявив. Експерти припускають, вони пройдуть бойове хрещення навесні, коли підсохне земля, адже зараз ризикують просто захлинутися у багнюці. Втім, виявилися й інші мінуси американського танка. М1 «Абрамс» – чудовий танк і добре підходить для використання у східних степах України. Але він страшенний ненажера у плані пального. У нього газотурбінний двигун, він важкий, у нього великі логістичні потреби. Краще мати кілька десятків дронів, ніж один потужний танк. Це ще один висновок, який уже роблять в арміях країн-партнерок. Відтак, головним пріоритетом для оборонних підрядників США найближчим часом стане розробка дешевих одноразових дронів-камікадзе. Майже на кожному дворі повинні виготовляти ці безпілотники. Можливо, трішки понизити якісь кваліфікаційні вимоги до виробників або до характеристик. Ну, ще раз, це таке фахівцям залишу, але вони повинні виготовлятися максимально. Звісно, Україна потребує західної зброї, але й Захід зацікавлений у тому, щоб надавати нам свою техніку. У матеріалі CNN, зокрема, йдеться про те, що війна в Україні допомагає Заходу удосконалювати продукцію свого оборонпрому. А відтак Сполучені Штати Америки та й інші країни мають рідкісну можливість вивчити, як їхні системи працюють в умовах інтенсивних боїв. Михайло Манелюк, Світлана Чернецька, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.